do it. Екіпаж Каміль і Кроха виїхали в напрямку Лисичанська, щоб забрати поранених. Із Олею Башею, відомою серед військових як... Називають Кроха, Крошечка. Ми зустрілись на фронті в Лисичанську, коли там ще велись бої за Сєвєродонецьк. Тоді ми розповіли вам історію двох безстрашних жінок із армії янголів. Були жовенці, да, коли тебе відкинули. Була взривна волна і її просто відкинули. Спинкою просто відкинули, да? Тепер моя черга, в неї три контузії. Нічого, я вийшла. Ну так, виповзла зранена. Парамедики – це ті, хто першими дивляться в очі пораненим військовим. Вони ті, хто хапаються за диву і рахують секунди, аби втримати життя. Найщасливіший, коли я пораненого привожу в лікарню, я бачу, що він стабільний, і потім на етапі подальшої евакуації мені відзвонюються, кажуть, Крошечка, пам'ятаєш, що ти привезла? Я говорю, да. Все хорошо. А до військових як до? Я з ними знайомлюсь, кажу, я Кроха. У мене на машині всі однакові. Полковник, генерал, солдат, неважливо. Для мене все одно їх рятує. Екіпаж Каміль і Кроха виїхали в напрямку Лисичанська, щоб забрати поранених. На війні зустрічаються самі найкращі люди. І аби вистояти і врятувати найкращих, часто не мають права на слабкість. Больно, я зацепила. В 14-му году ты были малые, Эдди Кераминка. Сейчас. Они в Німеччині. Я за ними скучаю, но я не так часто выхожу на зв'язок, бо тут його немає. Перехопивши Олю між ротаціями на фронт, у переддень Дня Незалежності ми зустрілися у Києві, аби дізнатися, що за цей час змінилося і чи здійснилась її тодішня мрія. Я один раз їздила, відпочила. Тому що Сєвєродонецьк і Лисичанськ були дуже важкі. На площі в Лисичанську ми з тобою говорили, і тоді, пам'ятаєш, в тебе сльози з'явилися, бо ти заговорила про найдорожче, найболючіше. А здійснилася мрія? З племінниками побачилася? Ой, да, мрія здійснилася. Звичайно, я би хотіла, щоб вони були там. Щоб вони там, поки йде війна, щоб вони там навчалися, щоб вони не чули ці взриви, бо не так давно пролетів дуже низько наш самоліт. І Едік вранці встав і каже, Оля, це ж наш самоліт пролетів. Тобто він, дитина вже розуміє, що це міг бути і не наш самоліт. Я говорю, сонечко, якщо він пролетів, нічого не впало, значить це був наш самоліт. Я дуже за ними сумувала, скучала і зараз я ними надихаюся. А як ти пояснюєш своїм племінникам, що таке незалежність? Не я їм пояснювала, а вони мені про це говорили. І він мені каже, Оля, ти знаєш, а ми будемо незалежними, ми будемо вільними. Якщо це говорить дитина 11 років. Ну, звичайно, Раміна це підтверджує, які 6 років. Вона це підтверджує, вона, да, Оля, ми будемо незалежними. Я говорю, чого ви так думаєте? А ми переможемо. Якщо про це говорять діти, а словами, устами дітей говорить істина. Формула незалежності. Яка вона для тебе? Для мене незалежність – це бути вільною. Я вільна в своїх діях, я вільна в своїх думках. Я вільна у всьому, мене не можна взяти в тиски і затиснути. Оця незалежність і свобода – це в кожному в українці є. І я знаю, що нічого її не зламає. А де ти її відчуваєш, цю незалежність? Вона в нас просто в серці, в душі. І ми цим оживемо, вона в нас в голові. І ми цим переможемо, вона в свідомості. Тому оця незалежність, вона отут. І це то, чого немає у росіян, то, чого немає у руського агресора. Вони навіть собі не розуміють, що таке незалежність, що бути таке незалежним і вільним. Вільним від усього. Ціна незалежності. На жаль, з цим треба змиритися. Незалежність – це втрата. Це великі втрати. На жаль. Це для мене, на жаль, тому що тих багатьох, кого я вивезла, 14 по 17, їх вже немає.
Я таке вислів, що війна не проходить без страт, але ти отримуєш незалежність. Що б ти хотіла сказати таке головне українцям в День Незалежності, саме цей День Незалежності 24 серпня, коли йде війна повномасштабна? Ми не маємо опускати руки. Ми маємо згуртуватися і ще більше. 24 числа, то як об'єдналися і стали на захист, ну навіть ті люди, які ще в 2014 році думали, що ай, це війна Донбаса, Луганська, ні. Вони зрозуміли, що вони допустилися помилки. І вони стали на захист. Вони пішли в тероборону, вони пішли в Збройні Сили України. Тому я кожному бажаю, щоб кожен в своєму серці і душі зрозуміли оцю незалежність, оцю свободу від усього, свободу від російського агресора. Ми не вони. Так, вони люди такі самі, як вони, але ми незалежні. А в них цього немає. Вони не розуміють, що це. Тому хай всі будуть незалежні і вільні. Ірина Баглей, Геннадій Анікеєнко, Максим Чеблін, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».